Доброго дня, друзі! Я Бобух Микола Миколайович, головний конструктор заводу Донмет. Якщо ви дивилися останнє відео, то там ми з вами розмовляли за трьохтрубні різаки, за мундштуки, за пояски, які є в головці і на мундштуці. Ось вони. Про наслідки, які бувають, коли не прилягають пояски в певному місці. Тепер ви знаєте, що, де, коли відбувається і які бувають наслідки. Але ж є ще питання. А як на це реагувати? Що робити? Звернемось до першоджерел. На сьогоднішній день в Україні першоджерелом є ISO 5172. Або, якщо його ще називають, його ДСТУ ЄН ISO 5172 від 2022 року. Це ISO, яке звучить так, що Gas Welding Equipment, тобто газозварювальне обладнання, яке використовується для газового зварювання, підігріву або різання. І даються рекомендації з конструктивних особливостей та дають правила тестування. Ось оці правила тестування нас цікавлять більше всього. От у цьому ISO, в додатку F, є такий пункт. Кути сідел ріжучих мундштуків. І от в цьому ISO написано, що оцей кут, він не стандартизований. А ми з вами знаємо з останнього відео, що співпадання кутів в нашому випадку дуже важливо. А тут написано нестандартизований. Тобто немає чогось такого, на що можна спиратися, щоб усі робили однакове. Ну, такий дозвіл зробили. Що ще пишуть? Там також пишуть про те, що ми вже знаємо, що невідповідність кутів може привести до витоку з сідла і привести к згорянню мундштука або зворотньому удару. Ми це знаємо, так, добре. Але ж там ще пишуть ще таку цікаву річ. Дословно, читаю. Користувачам слід звернутися до інструкцій з експлуатації та перед використанням переконатися, що кут сідла мундштука сумісний з головкою різака. Давайте перевіримо це. Ось я беру паспорт на тритрубний різак заводу Донмет. Де мені дивитися, який же ж там кут? А ось на другій сторінці, ось тут пишеться кут 30 градусів 30 хвилин. Я розумію, добре, 30 градусів. Але ж тепер я знаю, що і на мундштуку потрібно, щоб був такий же гул. А де ж мені це подивитися? А ось дивимося. В заводі Донмет, в паспорті на мундштук, також ось пишеться. Кут 30 градусів. Все. Чи можу я бути впевненим, що все добре, що в головці і в мундштуку однаковий кут? Ні. Бо це бумага. Тому в ISO пишуть, що перед використанням переконатися, що кути співпадають. Але не пишуть, як переконатися. І що мені робити? Запалювати і дивитися, чи горить з-під гайки, чи пахкає, чи не пахкає, чи зриває полум'я, чи не зриває. Ну, це так, остання надія, це так можна робити. Але є інші варіанти. От про них ми зараз і поговоримо. Для того, щоб переконатися, чи прилягають ці пояски, нам потрібно взяти мундштук, але не весь. Зовнішній нам не потрібен, а беремо тільки внутрішній. Ну, перше, що потрібно зробити, взяти мундштук і вставити отак в головку і притиснути в цьому осьовому напрямку. І спробувати його похитати. Праворуч, ліворуч, вверх, вниз. Якщо не хитається, ну, все добре. Є шанс, що всі пояски прилягають. Але не факт. Це може
прилягати менший і більший поясок, а середній ні. Може прилягати менший і середній, а більший ні. І як переконатися? Воно вставляється і не хитається. Є спосіб, розказую. Для цього мені потрібно взяти внутрішній мундштук, взяти перманентний фломастер. Ось він. Назву почитаєте тоді. Що я роблю? Я фломастером замальовую оці пояски, про які ми балакали. Ретельно, щоб не було пробігів. Так. Сплошну. Замалював. Далі беру головку. Ну, мені невдобно в такому положенні його вставляти, але ж що я роблю? Я вставляю мундштук, беру гайку, накручую, звертаю увагу без зовнішнього мундштука. Закручую, і тут увага, закручую, щоб тільки пальчиками, ледь коснувся, як тільки гайка трошечки вперлася, все, досить. Беру руками за ці пази і прокручую на 1/4, більше не потрібно. Знімаю гайку, витягаю мундштука і дивлюсь на оці пояски. Якщо все добре, ми бачимо, що на цих поясках є подряпини. Ну, знялася ця краска. Тобто якщо на всіх 3, то ми впевнені, що все добре. Всі пояски притискаються до відповідних місць. Все добре. Якщо, наприклад, на більшому пояску немає прилягання, то там краска буде ціла. Що далі? Потрібно підтвердити це на практиці. Бо, можливо, мене зусилля не хватило притиснути. Для цього я збираю мундштук, ставлю гайку, під'єдную його до під'єдную гази, розвели мило у воді і намазали. Якщо нема бульбашок, у вас все добре, працюєте впевнено. Все дуже просто, коли знаєш, як. І сьогодні ви знаєте, як це зробити. На все добре, до наступних зустрічей.